Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні у Тернопільській дитячій бібліотеці номер 4 встановлюватимуть рекорди області. О 13-й годині на спортивно-розважальному святі спробують свої сили 11-річна Аліна Дадерко із Хоросткова спробує встановити рекорд максимальна кількість скоромовок за найкоротший час. І найбільшу кількість відтискань від підлоги з опорою на цвяхи робитиме Віталій Дадерко, 13 років, також із Хоросткова. Повідомила заступник директора Тернопільської міської бібліотечної системи Надія Швець. У Монастирському районі відбувся вишкіл для 200 курсантів Куропатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Навчання для них провели козаки Тернопільського козацько-десантного екологічного осередку імені Дмитра Вишневецького. Вишкіл відбувся на 5 локаціях. Богдан Буденчук розповість більше. Сьогодні ми приїхали до вас, щоб показати свої невеличкі знання. Ви постріляєте з лука, арбалета, з гвинтівки. Ліцеїсти проходять вишкіл на 5 локаціях. За моєю спиною ви бачите навчання з тактичної підготовки. Граната з фронту! Зайняти кругову оборону! Прийшла навчання із тактичної підготовки ліцеїстка із Києва Карина Тітарчук. Я навчилася, як діяти при тактичній підготовці, щоб зберегти життя себе та своїх побратимів. Що робити під час вибухів, це мені, як майбутньому військовому, знадобиться. Керівник на навчальному місці Ігор Сензік показує ліцеїстам техніку стрільби з пневматичної гвинтівки. Подобається, мені здається, це можливість для нас постріляти, попробувати все, що для нас буде корисним в майбутньому. Це локація інженерної підготовки. Керівник на навчальному місці Сергій Ліп'янін. Він розповів ліцеїстам про види мінування і будову вибухонебезпечних предметів. Протипіхотна. Міни розбирають різних вид. Їх це дуже цікаво, багато емоцій, вражень, багато таких. Справді цікаво. Після навчання учасники вишколу поділились на 5 груп по 5 чоловік. В них було завдання визволити з полону заручника, в ролі якого був директор Куропатського обласного ліцею Микола Плаксій. Для цього вони використали техніку ведення бою в міських умовах. Мені дуже приємно, значить, є з ким йти в розвідку в майбутньому. Визволили, справилися. Я дуже радий за них. Судячи, що ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, діти, це для дітей дуже важливо. Це дітям не дуже потрібно. Вони виходять вже, закінчуючи навіть під час закінчення навчального закладу, вони виходять мужніми, підготовленими до самостійного життя. І до служби на строкову службу, якщо служити навіть, і якщо багато з них поступає в вищі навчальні заклади, то вони вже навіть беручи за попередні роки, які наші, це вже нас скоро ми будемо святкувати 10 років нашого ліцею, то за попередні роки випускники нашого ліцею, як завжди, призначаються на командні посади. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні о 9-й годині у місті Ланівці Тернопільської області відбудеться перепоховання вояків армії Української Народної Республіки. Зазначу, останки 41 людини зі слідами насильницької смерті були виявлені співробітниками меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради. Дослідження могили вояків армії Української Народної Республіки на околиці Ланівців розпочалися в серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників АТО, жертв війни та політичних репресій Святослав Шеремета. На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтеся уже о 8-й годині. Чекатиму на вас.